Погоріла та поіржавіла військова техніка так званої Другої армії світу тепер місце забавок тутешніх хлопчаків. Чотирирічний Максим із матір'ю проходили повз, затримались на півгодини. Хлопчик розповідає, що з цього залізяча привернуло його увагу. Отой танк. Чого? Він крутіше, там можна залазити туди, але мені не страшно, ну мені допомагає мама. У матері Максима Тетяни геть інші враження від побаченого, ніж у сина. Страшні враження. Війна тут, звісно, дорослі зовсім по-другому на це все дивиться. Цю техніку знищили вояки Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України, розповідає начальниця служби зв'язків з громадськістю, дислокованої в місті військової частини Ольга Поворознюк. Поставлений знищений танк Т-72. Даний танк був знищений під Черніговом ще в перші дні повномасштабного вторгнення. Та поставлений БТР-80, який був знищений під Ворзелем, це Київська область, також в перші дні повномасштабного вторгнення, коли Російська Федерація наступала із Білорусі, з території Білорусі, з півночі. За її словами, знищену російську техніку українські військові тралами вивозили в свої частини, щоб використовувати як макети під час навчань курсантів. На огляд цивільним в середмісті її встановили з певною метою. Ця виставка сьогодні – це нагадування нашим жителям місцевим про те, що гаряча фаза війни триває, розслаблятися рано. Із її слів, виставка триватиме до 29 серпня – Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.